На межі життя та смерті черкащанин провалився у ліфтову шахту із 5-го поверху та залишився живим. Це сталося на одній із новобудов міста. Швидка забрала потерпілого до лікарні. Наразі відомо, що чоловік при свідомості. Та звідки він опинився на будівництві – незрозуміло. Робітники патрульним спершу повідомили, що це їхній колега, а тоді сказали, що нічого не бачили, бо були на обіді. Представники фірми від потерпілого відхрещуються та заявляють, така особа у них не числиться. Обставини події вивчила слідчо-оперативна група та правоохоронці. За їх словами, одразу після ситуації будівельники загородили територію та виставили паркан. Журналістів на місце пригоди пускати навідріз відмовилися. То чому ви не пропускаєте журналістів? Ну, тому що я не люблю телебачення, я скажу. Пів на першу отримали виклик від диспетчера швидкої допомоги про те, що на будівництві за адресою Гагаріна 29 стався нещасний випадок. Чоловік впав на будівництві в шахту ліфту. Свідки кажуть, що дійсно він вийшов сам до швидкої, але був весь закривалений. Нам повідомили, що це не працівник, і якийсь взагалі невідомий чоловік їм. Зараз на місці працює слідча оперативна група, яка оглядає місце події.